Гонитва зі стріляниною на західному українському кордоні біля Мукачева. Зловмисники намагались нелегально переправити велику партію тютюнових виробів до Угорщини. Аж 104 ящики. Позашляховик та мікроавтобус з підозрілими коробками правоохоронці помітили поблизу кордону минулої ночі. Під час затримання зловмисники дали газу, здійснюючи карколомні й небезпечні маневри. Аби зупинити контрабандистів, вартові кордону зробили кілька попереджувальних пострілів у повітря, а коли це не допомогло, поцілили у колеса автівок утікачів. Один з водіїв навіть на прострелених шинах таки зміг втекти, його нині шукають. Іншого кермувальника затримали за спробу нелегального перетину кордону та невиконання вимог правоохоронців. На затриманого склали адмінпротоколи, контрабанду вилучили і передали до фіскальної служби.